Знову рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. І до подій. У Миколаєві жінка у нетверезому стані виконала з Інгульського мосту у крижану воду власного 9-місячного сина. Очевидці повідомили у поліцію, хлопчика вдалося витягти з води. Наразі немовля перебуває у лікарні. Жінка знаходилась на даному прольоті мосту і це найвища точка, з цієї точки вона кинула дитину у воду. Лейтенант патрульної поліції Андрій Білоус сьогодні дає інтерв'ю у цивільному одязі. Його форма за ніч так і не встигла висохнути. Коли я ніс дитину на руках, весь комбінезон стік мені повністю в одежу. Там розстояння метрів 300 звідтіляє. Андрій перебував на чергуванні, коли поступило повідомлення про те, що у воду з мосту впало немовля. Каже, майже за 3 роки роботи у поліції з таким випадком стикається вперше. Втім, чоловік не розгубився і одразу кинувся на допомогу. Дитина знаходилась 30 метрів від берега. Ви його побачили? Так, я роздягнувся вже наряд. І в цей момент виїжджає катер з причалу. І я почав швидко вдягатися і подавати їм сигнали, щоб вони підплили до мене. Далі справа з рятувальниками. Побачивши сигнали, які Андрій подавав ліхтарем, вони підплили до немовля та витягли його з води. На місці події досі знаходиться комбінезон немовляти. Медики кажуть, саме він врятував дитині життя. Завдяки тому, що вода потрапила у верхню одежу, хлопчик не пішов на дно та втримався на плаву. Лікарі кажуть, те, що він вижив, це справжнє диво, адже малюк пролетів вниз 25 метрів і 15 хвилин пробув у воді, температура якої була лише 4 градуси. У лікарню дитина потрапила у стані клінічної смерті. Медики поки не дають жодних прогнозів. Стабільно тяжелий. Ребенок утримує артеріальне давлення. Апарат помогает ему дышать. Все данные состояния, связанные с утоплением, всегда предполагают развитие инфекционных заболеваний, то есть пневмонии. 43-річну мати хлопчика одразу затримали. Відразу після цього жінка розповіла слідчим, що вирішила викинути власну дитину через те, що, мовляв, важко доглядати та не вистачає коштів. А вже сьогодні горе мати нібито нічого не пам'ятає. Якщо тіло вбрасило, можете якось хотіла щось поправити на ньому, але щось і звичайно вивалилось. Я не пам'ятаю, як на тому мосту оказалось. Я не пам'ятаю. Чесно. Те, що мати хлопчика нічого не пам'ятає, й не дивно, адже затримали її у нетверезому стані. За висновками спеціалістів, у її крові було виявлено більше 2 проміли, і це дуже велика кількість випитого спиртного. Поліція кваліфікувала дії жінки як замах на вбивство малолітнього. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. За той час, що дитина знаходиться у реанімації, жодного з родичів у лікарні не було, а медики продовжують боротися за життя хлопчика. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вишиванки, пір'я павичів на кашкетах та смугасті фартухи. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова представили національні костюми. Окрім українського традиційного одягу, миколаївці побачили польське та німецьке вбрання. Так стартував проєкт «Сузір'я злагоди». Проєкт «Сузір'я злагоди» довгостроковий. Як розповіли працівники бібліотеки, розпочати вирішили з презентації національних костюмів. Изюминка, скажем так, нашего мероприятия сегодняшнего как раз именно то и является, что мы попытались не просто представить, скажем, историю и развитие костюма, чисто теоретический фактаж, но и попытались представить национальные костюмы как бы в реальности. У своїх національних одностроях прийшли німці та поляки. Останні представили краківський костюм. Костюми у нас краківські. Ще в Польщі дуже. Кожен регіон має свій костюм, вони всі є, відрізняються дуже сильно. Ну, Краков довгий час була столицею Польщі, і, в общем-то, в цей період как бы, один із розцвітів був Польщі. Тому він найбільш такий показательний.
Українське вбрання учасники проекту показали у двох варіантах – традиційний та осучаснений. Гості заходу побачили автентичні сорочки. Вони зроблені майстрами за народними технологіями. Втім, це не просто вироби мистецтва, але й реальний одяг, який українці носили багато років тому. А от над створенням сучасного вбрання попрацювали студенти Миколаївської філії Університету культури. У дизайні своїх виробів використовували народні елементи та візерунки. Студенти представили три колекції одягу. Національні елементи використали як у прикрасах, так у вишивці та розпису. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск менш ніж за півгодини, тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв.